21 грудня на засідання Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, було прийнято остаточне рішення про коригування тарифів для комунального підприємства «Тернопільводоканал». Цього разу було відкориговано вартість електроенергії, яка з 1 січня для нашого підприємства зросте на 14%. Якщо зараз в тарифах заложена вартість 2 гривні 85 копійок, то з 1 січня буде встановити 3 гривні 26 копійок. Також враховано витрати на податки і збори. Враховано вартість паливно-мастильних матеріалів, враховано витрати на проведення поточних ремонтів. Розраховується, виходячи з мінімальних фактичних витрат підприємства, і фактично це послуги з локалізації аварійних ситуацій, коли не працюють житлово-експлуатаційні організації. Переважно самі основні послуги – це перекриття води на стояк чи будинок у випадку затоплення чи іншої аварійної ситуації, прочищення загальної внутрішньої будинкової каналізації, ліквідація незначних пошкоджень на внутрішньобудинкових мережах.